одна людина загинула і щонайменше 10 зазнали поранень унаслідок сутички у коледжі фінського міста Куопіо. Один зі студентів прийшов на заняття, дістав із сумки меч і напав на викладача та інших учнів. Двоє постраждалих у важкому стані. Поліцейським довелося відкрити вогонь по нападникові, його затримано. У чоловіка також знайшли і вогнепальну зброю.